Ваш підліток став мовчазним та прагне бути на самоті? Не залишайтесь осторонь, вочевидь, ваша дитина переживає складний етап дорослішання. Розібратись в собі, подивитись об'єктивно на власне зображення допоможе фототерапія, запевняють психологи та фотографи. Наскільки дієвою є такий вид психологічної допомоги, цікавились наші журналісти. В мене комплекси, я не люблю своїх веснушок, і після фотосесії я їх навпаки тепер виділяю, і мені вони стали подобатися. 11-річна Дарина отримала фотосесію в подарунок від мами. Каже, що фотографуватись любила, втім зовсім собі не подобалось на світлинах. Мені мама зробила сюрприз, я того дня ж знала, і тоді я прийшла, ми розмовляли, тоді почали знімати мене. Мені дуже сподобалось, не передаваю мій відчуття, і це дуже цікаво і дуже, дуже потрібно. А навіщо потрібно? Потрібно, щоб зрозуміти себе, навіть ту ж саму мрію, смисл життя. Допомагати підліткам долати психологічні труднощі фотограф Олексій Бадер спершу не планував. Запевняє, прагнув вдосконалити саму світлину, тому й розмовляв з юнаками та дівчатами про їхнє життя, аби ті вільніше себе почували. Изначально, естественно, просто я пытался сделать более интересную фотографию, более глубокую фотографию. Соответственно, помогал человеку что-то там поменять внутри, чтобы он выглядел по-другому. Изначально это было так. Потом у меня появились знакомые, которые знали, что вот я как-то так интересно работаю, и привели ко мне там своих знакомых, причем это было как раз вот такой подросток, юный человек, да, привели, вот девочка, ей надо помочь. Вот, и когда я первый раз увидел эти результаты, когда человек там в корне поменялся, когда у него реально психологическая проблема решилась, вот, я понял, что с этим надо что-то делать, надо помогать людям, и раз это так действует, значит, надо помогать. Нині цей напрямок психологічної фотографії тільки починає розвиватися в Черкасах. Працювати з підлітками цікаво, втім потрібно бути надзвичайно уважними, стверджує психолог. Відрізнити звичайну невпевненість від підліткової депресії важко навіть фахівцям. Якщо людина просто якби на рівні поговорити, да, дати підтримку, роз'яснити, дати якісь там відреагування якогось емоційного стану, але поверхнево, можлива така робота. Але повинні батьки і діти також розуміти, що якщо є якісь проблеми, і ці проблеми недостатньо вирішити тільки одними фотографіями. Тобто треба звертатися до спеціалістів, більш проводити глибинну діагностику, розуміти, що відбувається в сім'ї дитині, і проводити вже якусь роботу сплановану, домовлятися з батьками і з дітьми про подальшу роботу. Тобто це може бути як початковий діагностичний етап. Тож фототерапія є дієвим способом тільки для профілактики підліткових психологічних проблем, а дощовою осінньою порою варто фотографуватися усім, аби просто підняти собі настрій. Вікторія Будавіцька, Олег Кураж, Максим Драбіного, Черкаська служба новин.